this is all about. Дякуємо вам! Дякуємо, Трипільське коло! Ми дуже раді сьогодні грати для вас, бути з вами. І ми надіємося створити настрій, наш настрій, ваш настрій, настрій справжньої любові.
ми вам заграємо пісню, вона називається «Козак». Ця пісня про дівчину, яка дуже сумувала за своїм коханим і насправді надалі сумує. Thank you.
Читання ні. Читання ніті нана. Читання ніті нана. Shaitanya, shaitanya, nitinanda, nitinanda, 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 shaitanya, shaitanya, nitinanda, nitinanda
Насті не працює мікрофон, Сергій. Не працює мікрофон. Батарейки сіли, у мене все включено. Це була пісня «Апокаліпсис». Ребята, поміняйте мікрофон на себе. Про внутрішній конфлікт, внутрішній стан. Ми хочемо бути радісні, ми хочемо, щоб наше життя було радісне, але воно таке, яке воно є, і часто бувають моменти, коли нам погано. Але ці моменти роблять нас сильнішими, правда? І набагато глибшими ми починаємо розуміти, набагато більше ми стаємо набагато чутливішими. То ця пісня була про це. А зараз пісня... Це пісня, яка... Гаряча пісня. Гаряча. Міша нас надихнув на цю пісню, насправді. Іспанія. Прошу.
Гуцул, я надіюсь, багато хто її знає. Ми там співаємо Гопала, так що запрошуємо всіх нас підтримати і поспівати з нами. Ми будемо дуже щасливі. Hey! Мандаліну дай. Thank you.
Будь ласка, присядьте. We'll be right back.
зараз буде наша остання пісня про справжню силу бала. Колі 2012, п'ятий раз на п'ятому ювілейному фестивалі «Парад стихій». Справжній парад емоцій від гурту «Атмосфера». Дякуємо вам величезне. Дякуємо величезне гурту «Атмосфера». Справді неповторно. Неповторно.
Ніколи гурт «Атмосфера» з цієї сцени без бісу не виходить. Цього разу також не будемо змінювати традицію. Не будемо? Чи будемо? Не будемо! У нас є традиції, не міняються. У нас позитивні традиції, тобі гурт «Атмосфера». Ще одну пісню. Як мінімум, одну пісню на біс з вашим... з вашою, справді, такою атмосферою навкруг особистості. І основне – це соло на барабані. Раз-два. Включіть, будь ласка, цей мікрофон. Мабуть, знаєте, яку пісню ми зараз граємо? Який мікрофон не робить? Не знаєте? Раз. Це був секрет тоді. Дякуємо вам, ви найкращі. Дякую за такий теплий, приємний. Нам завжди дуже приємно для вас грати, тому що ми відчуваємо, що ви нас любите. Дякуємо вам. Thank you.
кращі. І це була атмосфера на Трипільському колі. Парад стихій, наші друзі. Трипільське коло неможливо без атмосфери. Так само, напевно, атмосфера вже не може бути без Трипільського кола. Ваші оплески атмосфері. Це канал BTV, і тільки що відіграла група «Атмосфера», зараз до нас підбігає Тимур, ось Тимур разом з нами, і ми зараз хочемо просто запитати, які в них враження від виступу? Дуже, дуже позитивні враження, дуже ми, нам дуже приємно було, що публіка нас так тепло приймала, як завжди, ми відчуваємо себе тут дуже рідними, дуже своїми, і це насправді найкраще, що може бути, це неповторено. Те, що ми можемо відчути, власне, на Трипільському колі в Україні. Вау! Ви ж ви запитали, як емоції. Вау! Вау! Дякую. Не хочу нічого сказати. Я тільки хочу сказати, що це мій найкращий фестиваль, я його дуже люблю. І мені тут завжди дуже приємно грається. Ну, це правда, тому що ви виступаєте вже п'ятий раз підряд, правильно? Тобто ви не пропускаєте ні одного фестивалю, ви на кожному фестивалі. Дуже багато виконавців нам сьогодні розказували, що Трипільське коло – це європейський, ну, фестиваль європейського рівня. Ви багато поїздили. Чи дійсно ви вважаєте, що ну, Україна – це Європа і Трипільське коло – це як частинка цієї Європи? Це маленький Вудсток. Да, це такий маленький Вудсток, але я впевнений, що перетвориться щось таке грандіозне ще більше, бо це я думаю, що це такі перші кроки. А через рік, через два, я впевнений, що просто то буде на території Україна, Іспанія, і буде, знаєте, Трипільське коло, а буде Євротрипілля, щось таке. Бо якщо не буде Трипільського кола, ми все одно будемо приїжджати оцій на цій траві грати. Так що приходьте, цей час. Я давно захотіла запитати, от вас таке дуже цікаве поєднання різних енергій, да? От дівчатка, вони такі дуже такі романтичні, ну, дещо спокійні, можна я так скажу. Тимур такий дуже запальний. От, да, от такі цікаве поєднання на таких контрастах. Взагалі, вам так комфортно, вам так класно, це якась провокація на творчість взагалі? Це наш стиль, насправді. Ми так хочемо, щоб нас люди бачили, що у нас є різні емоції, як лагідні, спокійні, теплі, делікатні, ніжні, так і запальні, дикі і енергетичні. Це просто насправді те, якими ми є. А наша ідея – бути такими, якими ми є, бути щирими. І насправді, коли любиш один одного і для тебе ціль щось подарувати людям, то ти зживаєшся із дикою енергетикою, із спокійним. Це дуже, дуже навпаки цікаво навіть. Ну, Тимур, ну скажи ще щось. Yeah!